Тернополянка Наталія Халімон народила доньку Ілону в травні. Каже, в пологовому на той час пакунків малюка вже не було. Замість пакунку видали довідку про те, що пакунки відсутні, і сказали, що з цією довідкою потрібно звернутися в фонд соціального захисту населення. Я через декілька тижнів в червні поїхала в фонд соціального захисту відповідно з довідкою. Там записали мій номер телефону і поставили мене в чергу. Наталія Халімон каже, їздила у фонд соціального захисту ще в серпні. Тоді, розповідає, їй відповіли, що є лише проєкт постанови про грошову компенсацію. Десь на початку вересня мені зателефонували з фонду соціального захисту і сказали, що потрібно приїхати, привезти документи, знову ж таки йти в приватбанк, відкривати ще окремий рахунок і приїхати, привезти до них документи. І буквально минулого тижня я поїхала, відвезла ті всі документи і сказали, запиталася, коли будуть кошти на карточці і як можна нею скористатися. Мені сказали, що коли будуть кошти, ми не знаємо. Ілона – друга дитина жінки. Першим, каже, народила хлопчика, йому вже 12 років. Тому передати його речі дочці не може. За 5 тисяч гривень могла б зараз купити дитячий візок або одяг для дочки. Комбінезончики, шапочки зимові, осінні, вже, тому що зараз ще тепло, але за декілька тижнів вже буде похолодання. Кошти, які отримає, зможе витратити лише в магазинах, які співпрацюють з Міністерством соцполітики, каже Наталія. Зараз, за її словами, в Тернополі таких магазинів немає. Знайшла такий у Києві, показує асортимент. Майже в два рази дорожче, ніж ціни на візочки в тернопільських магазинах. От є 9 800 гривень, 7 200 гривень. В той час, як в Тернополі в магазині візочок можна купити за 4-4,5 тисячі гривень. Тернополянка Ірина Жукевич народила 15 квітня цього року. Вона – одна з останніх породіль, які ще змогли отримати бейбі-бокси. Жінка показує, що було в пакунку малюка та чи знадобилося немовляті. Комбінезон такий, досить хороший, ми плануємо в ньому гуляти вже осінню. Ковричок, ми ним граємося, дуже любить він його. Йшли такі також іграшки. Я дивилася в магазинах, досить вони дорого коштують. Якщо взяти чи 5 тисяч гривень, чи бебі-бокс, звичайно, я би вибрала бебі-бокс. Бебі-бокс, там досить багато хороших є речей. Як на мою думку, то за 5 тисяч гривень їх не купиш. Окрім тих породіль, які подали заяви на отримання грошей, є ще 300, які не зверталися до фонду соцзахисту, каже начальник міського управління соціальної політики Володимир Сулима. За його словами, в них є рік від народження дитини, щоб отримати ці гроші. Коли будуть гроші, не знає. Ну, це залежить від Міністерства соціальної політики. Ми сподіваємося, що десь приблизно кінець вересня, початок жовтня. Чому пакунків малюка більше не видають, розповів директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. Що були проведені Міністерством соціальної політики тендерні процедури. І які були, скажімо, недозавершені до кінця в зв'язку з тим, що антимонопольним комітетом України було зупинено цей процес в зв'язку із скаргами інших учасників тендеру, і ці процедури не відбулися. І на сьогодні ми маємо не виданих бейбі-боксів 1800. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.